галереї Національного музею Варшави прибрали відео польської художниці Наталії Ляхляхович. На думку службовців, дівчина на ньому занадто еротично їсть банани. Це рішення спричинило масові акції протесту серед поціновувачів мистецтва, які влаштували флешмоб із поїдання бананів. У соцмережах почали поширюватися відповідні світлини, на яких люди та навіть собаки еротично їли банани. А під стінами музею зібрався цілий натовп, який впродовж кількох годин поїдав банани та вимагав повернути роботу на місце. Під впливом шанувальників відео повернули, тому що справжнє мистецтво не має обмежень.